Ну що, Данданусік і Румусік, ми сьогодні будемо літати? Так. Та? На чому? Вертольоті. На вертольоті. Як він називається? Браво. Браво. Ай, це? Індія? Індія Джуліет. Джуліет. Браво, Індія Джуліет. Єс. Це наш пілот. А та яс. Шнія. А та вайн шльошет абанот, нахон? Дан-дан, ти готовий? One, two, three, four! Данік, тобі страшно? Ні? Як ти думаєш, це крутіше, ніж літачок, чи ні? Так, да, набагато лучше. Набагато? Зараз побачимо. Тобто, що ви ставте? Сімена, ось. Що ти хочеш надбери ти? Бесідер? Що ти хочеш надбери ти? Бесідер? Дана, тацліху. Дана, дана, та. שם זה אוף, אחורה. מצוין. זה, ו... טוב? הכל טוב? דנוסיק. Класно, Румуся? А, йдемо!
תודה לעמוד פה. אוקיי, יאללה צלם. Thank you.